У центральній районній бібліотеці зібралася робоча група, районне керівництво, селищні голови, бібліотекарі, щоб спільно обговорити хід виконання програми інформатизації та комп'ютеризації сільських бібліотек. Сьогодні ми Мельники відкриємо. Мені б хотілося почути, яка ситуація у нас по Великій Бурімці. По Великій Бурімці в нас придбано 2 комп'ютери за кошти сільської ради і в процесі підключення до мережі інтернет. Тобто там комп'ютери є, там уже все камери, там вже зроблені, ремонт все тільки у кімнаті зроблений. Євдокія Іванівна, ми в цьому році поставили один комп'ютер. Але потім, наскільки активно почали ходити люди до бібліотеку, що нам прийшлося під кінець року подбати і про ще один комп'ютер. Не тільки ж дітки ходять, але ходять і фермери, ходять і механіки, і другі там категорії мастерів, які б хотять би щось узнати, щось нове. Мені, наприклад, дуже приємно, що сільські голови якраз з розумінням відносяться до цього питання через те, що одна справа, коли ми говоримо клич, давайте відкривати інтернет-бібліотеку, а друга справа, коли все-таки це кошти використовуються місцевих бюджетів. Комп'ютеризація сільських бібліотек району – один з напрямків співпраці влади і бібліотеки. А почалося все 2010 року, коли 7 бібліотек виграли комп'ютери за проєктом «Бібліомосту». І кількість відвідувачів у них значно зросла. І тоді місцева влада обладнала за власні кошти додатково 6 бібліотек. І планує створити центри доступу до інтернету при кожній із 44 бібліотек району. Доброго дня вам. Я до вас принесла інформаційний лист. Двічі на тиждень працівники Центральної районної бібліотеки на запит місцевої влади готують інформаційні листи, офіційну інформацію та моніторинги преси. Добре, дуже дякую. Для голови села Богодухівка у 58 років життя тільки починається. Життя з інтернетом. Мої товариші голови, вони вже грамотні в цій справі, а я в цьому відстав. Я хочу не відставати від них. Сільські голови району, сільські бібліотекарі, учителі інформатики шкіл, службовці та навіть голова райдержадміністрації – усі пройшли навчання комп'ютерної грамотності у бібліотеці. Тренінги проводив штатний програміст бібліотеки Анатолій Людвигович, ставку якому за клопотанням директора виділила райдержадміністрація. Тепер спеціаліст не тільки обслуговує центральну бібліотеку, а й налагоджує техніку в центрах доступу до інтернету в сільських філіях. Шукаємо нові шляхи в діяльності нашої бібліотеки. Шукаємо щось таке, щоб доказати владі, що бібліотека потрібна. Потрібна людям, потрібна владі, потрібна громаді. Щоб наблизити сільські ради до сільських бібліотек, ми проводили з ними засідання робочих груп по питанню впровадження інформатизації і комп'ютеризації в діяльність бібліотек. І на цих засіданнях, на цих робочих групах ми показували, що дав нам інтернет-центр. І влада відгукується. Лише 2011 року з місцевого бюджету було виділено 32 тисячі гривень на ремонт даху Центральної районної бібліотеки та понад 70 тисяч для будівництва приміщення для новоствореного відділу бібліотеки, туристичної та інформаційно-видавничої роботи. А сьогодні ми відкриваємо інтернет-бібліотеку в територіальній громаді села Мельники. 13-ту відкриваємо інтернет-бібліотеку. І ще до кінця року, думаємо, ще 3. І то у нас буде 16. Ми матимемо у бібліотеках більше 30 комп'ютерів. Мельниківська сільська рада дотаційна. Проблем у селі багато. І освітлення, і дороги. Але депутати сільради вирішили своїм коштом, своїми силами відкрити у першу чергу центр доступу до інтернету при бібліотеці. А бібліотеку розмістили у приміщенні сільської ради. Відкриття цього центру – поштовх для розвитку села і району. Завдяки наданню доступу до інтернету, бібліотеки отримують додаткові ресурси, а також допомогу благодійників.
Бібліотека, і, зокрема, інтернет-центр, це по великій мірі на селі, це культурний центр, центр культури, центр життя. Ну, як можна його скоротити? Його треба утримувати. Ми зараз говоримо про відновлення повних ставок навіть там, де є маленькі населені пункти, де є маленькі бібліотеки. Ми ніколи не підемо на скорочення бібліотеки.